Всем привет, с вами я, Тём Наруто, и Йоги, поздоровайся. Всем привет. Да, то есть ты взял твой меч, я это видел? Нет. Ну вот и брит, и не пользуйся, как? Не буду я не пользоваться. Ну то давай я заберу. Забирай. Давай. А вина алмазная, чтоб ты знал. Хочешь кирку дам алмазную? Тебе на одну поломану в хлам. Ну, ты можеш зробити 200, ну, купати, ну, куп... Короче, бери. Або я себе візьму. Так. Піду ще бери... А, кірку, точно. А, чим же я займуся? Я, іменно, я займуся в цій серії. Я, мабуть, буду приручати... Буду, мабуть, робити ферму. Мабуть... Яку ферму попадеться, або корову, не знаю. Ну, от зараз в мене є якраз пшениця і всяка єрунда, прочі, там. Так, один верстак. У мене вже 3 верстака, якого біса, мать твою, у мене куча верстаків. О, у мене ще чапчика. А, точно, у мене чапчики є. У мене є чапчика, а звідки вони в мене? Сам не знаю, чесно. Оце було для мене шок. Оце шок. Так, у мене, кстати, немає даже цього. Яке? Ну ви знаєте. Ну твой чувак, ну ви знаєте, блін. Ну знаєте, блін! Топора, да, точно. О, все, ми заліз. У повній броні, да? Ні. Мені, мабуть, її не хвати. Хоча, знаєш, хвати. Хватило. Може тебе двох розбити в хлам. Поштів хлам. О, я ще можу чапчики собі зробити, ну і кльово. Але я зроблю собі топор. Топорець. Я зроблю собі або відро. Топор, з однієї сторони, полезна віч. Но відро ще більш полезна віч. Вибір великий. Та будь. Відро. Відро? Да. Так. О, їда. Покладу її сюди. Так. Золото. Золото відправляється в гамна. Тобто в барлушку для його складу. Так. Де, кстати, мене? А мені є золото? Блін, один сток золота, ще один блок золота, ще один блок золота, блін! Ще не до золота в мене не є. Скільки? Ні, скільки. Блін, то ти задумав, я думаю. А ти ж думав, з блоків золота такий усмішку зробити. Так. О, все, я зараз перерос. Блін, я забув, що я топор не зробив. Так, зроблю кам'яни. Так, все, пішло. Блін, що я роблю? Де сундук? Блін, де верстак? Блін, де той верстак? Дурний верстак. От кого треба було зробити? Сундук, і що? Що ти робиш? Яку липку? Що ти робиш там? І зачем? Ладно, страти. Він хоча либається. А диви, який мій парапол великий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість блоків, як я казав. У мене більше не вірю по-любому. А я не вірю. Чекай, зараз я посчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Блін, зараз. Ти бачиш, відніється, що більше. Ну, мій ширший в два рази. І більше шерсті я пішла. Я продав тебе все. Все, я... Ти що, знову починаєш? А ну-ка, подошел! Ну-ка, подошел! А, блін, в мене рука хрустна. Я твою кирку взяв. Віддав! Козявка, блін, я тебе вб'ю зараз. Я не поняв, а звідки ти в броні? Козявка, на! На, віддай броню! Все, харе? Харе. У нас по 3 хп, да? Да. Ми одинаково билися. Чеш, то віддай мені кірку. Взагалі я взяв хлам поломану. Ну, бери свою кірку, дурно. Я тебе за один голову доб'ю. Я пошти. Ой, що я роблю?
Ну це ми побилися. Так, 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 так. Ай, блін, а що я ру? А, все нормально. Так, кірка сюди, а лопата сюди, а топор сюди. Блін, шо? Шо? Чо? Чітка. Топор сюди. Компас сюди. А, ідеш, не хватає. Ладно, срати на неї. Так, піду, поставлю лишні мої кірки. Кірка лишня. Чи ти ж кіришся? Ти побачиш потім. Щось ти мені не подобається. Ти побачиш. А ну, я тебе ще раз вдарю, подивишся. Так. Я тебе зараз вб'ю. Як, в мене повне хп, взагалі-то. Повне? Угу. Більше, ніж в мене. Да. А, ти що делаєш? Б'ємося? Ні, не треба вже поки. Б'ємося? Ні, я ще не готовий. Дай мені, кстати, сходи, пожалуйста. У мене немає, я їх всіх переплавив. Та що ти робиш? Спалив. Тебе нема зажалки. Ні, я їх спалив в цьому. В печці, блін! Ти що? А може там ще є лише рештки? Так, подивимося. Іди. М'ясо моє. Тут тебе нема, бачу з цього. Тут ти далі. Воно у мене. Тебе 4 заліза, ти не казав? Візі все від мозаліза. І ще й топу. Блін, тобі. Бач, блін, довбаний. Дай мені, пожалуйста, цей. Сходи. Пожалуйста, мені треба. Дуже сильно. Дуля. Ну, пожалуйста! Будь ласка, я ж тобі зроблю меч. То ти мені в хлам дав роздопаний? Так, да, на половину! Дай, пожалуйста. Да, зараз. Зараз дам, зараз. А, все, давай, я дивлюся. Дивись. Давай, хоп. Чекай, не тільки заберу, щоб зробити свій. Лук. А тепер можна робити лук. Ой, я не буду. А скільки тебе не так там? Що? Скільки не так? Що не так? Да, скільки не так тебе? 7. О, блін! А, я знаю, якої останньої деталі. Ой, палки я і так собі зроблю. Блін, какашка! Дай, пожалуйста, сходи. Ніхера. Ну, будь ласка. Ну, пожалуйста, я не хочу тебе бити. Не хочеш? Ні. Дай, пожалуйста. Я не хочу. Я не дам. Ну дай! Да? Давай, да. Погнали битися. Дай, все, я вмираю. дай. Не дам. Ну дай, пожалуйста. Ну дай, пожалуйста. Ну серйозно, ну дай, пожалуйста. Б'ємся? Ну ні. Та ж вітай мої сходи. А я тебе можу зробити. Та вітай сходи. Взагалі-то я їх наробив кучу. А тобі вони нашу? Скажи, нашу, то дай мені. Я ще... А наш тобі наш. Мені треба для сходів. Чекай, я роблю собі. Дай. Ой, я... Дай. Дати? Да, пожалуйста, дати. Да, дай мені. Дати. Дай мені сходи. Да. Сходи, дай мені іменно. Іменно сходи? Да. Да. Добре. Даю сходи, як ти ж таки попросив, де в сундук зараз візьмеш. Ти захочеш їх? Да, дуже. Ура! Чо? Ну ти ж просив сходи, я тобі дав. Да не такі! У мене тільки цінності, все. Блін, забрав мої сходи. Ти хочеш побитися? Я не хочу битися, я піду собі сам зроблю. Ти мої взяв! Що я твої взяв? Я тобі нічого. Ти мої взяв, він зараза. Та відвали ти від мене, я тебе нічого не брав. Ти взяв? Що я тобі взяв? Блоки. Які блоки? У мене свої дерево. Блоки. У мене були свої блоки дерева, щоб ти знав. Стак, а що? Чи в тебе тоді 16 цих? Ну, бо то, що я стака бачу. Ну іди сюди. Ти хочеш побитися?
Ти реально хочеш побитися? Я тобі дав м'яч, що ти від мене хочеш? Відстав. Не. Ну ти з нами починаєш. Відстань від мене. Знаєш, тобі калітки йду побивати всіх твоїх псів, бо вони зараз не переб'ють. Вбити? Вбити? Я вбиваю, бо вони мені надважні. Одного вдару вже. Зразу здох. Тепер 3-3 в нас буде всі. Буде інтересний батл. Тепер там і сиди, зараза. А я твою калітку закрив. Так ти красиво все робиш. Не. Красиво, красиво. Красиво. Ідемо спати. Якби ти була алмазна міця і броня, то що б ти робив? Я б нічого не робив. Да? Да. Да. Угу. Бо я собі топор роблю. Мажорний теж ти. Є ж без чапчики, що можна зробити. Я мажор, мажор. Іди спати. Не хочу. Я йду, тебе б'ють одразу, знаєш. Навічно. Срать. А тепер? Срать, мені все равно, поняв? Якщо тебе вб'ю? Боже, відстань від мене. Чекай, що за тебе за яма така? Така. Придура, блін. Правильно. Все. Пішов. Пішов звідси. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа, все, я... Чого я встав? Чого? Так, я пішов. Давай тепер раз на раз батл буде. Не хочу. А чого? Бо так. Бо в мене зовсім друга тема на цю серію, поняв? Так що піш. Що ти робиш зараз, кстати, сходів? Я вже все, в мене нема сходів. А що ти робив з сходів? І чо? Кажи! Не хочу. Картина! Ти собі візьму, бо нам... Інтересно, так, що я хотів? Тобі треба картина? Да. Так, що я хотів, так? Ну. Одне золото тобі треба, да? До тобі вода, бо мене. Нема в тебе золота. Зараз. Якби було, сіно, не дав. Піду я... В шахту. Ні, візьму. пшеницю. Ага, зібрати пшеницю хочеш? Ні. А, ще цю візьму. І ще для свиней. Піду візьму. Ти хочеш зібрати її, да? Чо? Пшеницю. Козя. А зачем? Щоб вона мене, щоб в мене була. А ця ферма моя? А я теж зараз буду робити ферму, і, кстати, мені вона треба. Я одне тобі. А зачем ти не засадив, придурок? Бо я ж маю садити. Тобі треба оці... Блін, а, ти не міг взяти в мене в сундуку баран. Сам засади. Засадив все. Ти що, дознала, я тобі що, садівник? А я тобі що, блін, теж, блін, сажу, блін, і всім роздаю.